Вітаю вас, панове. У цьому відео я хотів би розповісти маловідомі факти, які, скоріше за все, згодом матимуть позитивний для нас вплив на хід цієї війни. 1 вересня вже минулого 2023 року у Путіна була запланованою на телебаченні зустріч із школярами. Але позаяк диктатор уже тоді слабував, то проведення цієї зустрічі було доручено його караокому двійникові, тим більше, що двійник, на відміну від справжнього блакитноокого Путіна, охоче спілкується із дітьми. Отож, під час цієї зустрічі двійник Путіна розповів дещо про себе таке, чого раніше ніколи не розповідав. А саме про те, що він свого часу став Теслею четвертого розряду. Я вот в стройотряде работал, мне была присвоена квалификация плотник четвертого разряда. Я до сих пор этим горжусь. Хотя я не стал плотником пятого или шестого, но у меня, как видите, по-другому сложилась судьба. За словами двійника Путіна, це сталося під час його праці в студентському будівельному загоні. Ця заява нібито кореспондується із офіційною біографією Путіна, відповідно до якої майбутній диктатор відразу ж після закінчення середньої школи із 1970 до 1975 року навчався в Ленінградському університеті, після чого із 1975 року став працівником КГБ. Проте ця інформація не відповідає повідомленням колишніх однокурсників Путіна, які ніколи не навчалися у Ленінградському університеті, але навчалися в Московському інституті КГБ, де готувалися кадри для зовнішньої розвідки. Вся справа у тому, що випускники цього інституту, які походили із Москви та Ленінграду, майже всі потрапляли у зовнішню розвідку КГБ. Не потрапляли лише винятково нездібні до цих речей. І Путін виявився серед них, про що розповів свого часу його колишній колега по навчанню Юрій Швець. Ось для чого було вигадано фейк про навчання Путіна в Ленінградському університеті, аби приховати інформацію про власну професійну невідповідність. На мою думку, свідченню Швеця можна довіряти, позаяк на одному із фото ми бачимо праву долоню Путіна. На цій долоні помітно дуже коротку лінію голови. Така лінія голови буває лише в осіб низького рівня інтелекту. А відтак, ми знаємо, що Путін протягом всього свого життя навчався лише в одному навчальному закладі, не рахуючи середньої школи. І цей заклад – це інститут КГБ імені Андропова, який у наш час називається Академією зовнішньої розвідки. І також ми чудово знаємо, що за всю історію СССР жоден студент інституту КГБ не працював влітку у студентських будівельних загонах, позаяк це був елітний навчальний заклад. Також ми знаємо про те, як студенти працювали в будівельних загонах під час літніх канікул. Це був спосіб заробити гроші засобом найбільш некваліфікованої, важкої фізичної праці. Студенти підносили цеглу мулярам, просівали цемент на решітках і таке інше. Теслями у цих загонах ніхто не працював. Другий, третій, четвертий розряди теслям присвоювали під час навчання у професійно-технічних училищах. І якщо двійник Путіна признався, що він отримав четвертий розряд Теслі, то це означає, що ця особа свого часу закінчувала ПТУ деревообробки. Як мені це пощастило з'ясувати, двійник Путіна Аликов Євген Васильович вступив у Могилівське СПТУ із деревообробки закритого типу в тому ж 1975 році, коли Путін розпочав працювати в КГБ. За даними, які я знайшов у Твіттері, він служив у лавах радянської армії в морській піхоті, після чого повернувся до рідного Могилєва.
Після повернення відновився на навчанні, а потім влаштувався працювати на підприємство, яке із 1988 року носить назву «Могильов Дерев». До 2010 року Євген Васильович на своєму робочому місці займався первинною деревообробкою будівельних матеріалів. Якщо ми подивимося на його руки і порівняємо їх із руками реального Путіна, тоді виявиться, що у двійника пальці мають дуже короткі фаланги. У 2010 році працівники російських спецслужб якимось чином дізналися, що у Могилеві живе двійник Путіна. Причому живе самотньо, розлучившись із дружиною. На той час з'явилася вакансія двійника, і вони провели спецоперацію, внаслідок якої спочатку Євген Васильович поїхав на заробітки у Підмосков'я, куди його запросили знайомі, а згодом йому запропонували державну роботу. Після того, як 1 вересня 2023 року двійник Путіна признався, що має четвертий розряд Теслі, спецслужбам однієї з західних країн знадобилося лише неповних 4 місяці для того, щоб виявити слід цієї особи. І ось 27 грудня 2023 року інформація про конфіденційні дані двійника Путіна поширилася багатьма каналами. Цікаво, що особи, які повідомляли щось про цього Євгена Васильовича, робили це лише частково, не в повноті всього інформаційного обсягу, відомого спецслужбам даної країни. Наприклад, російського відомого політолога Солов'я не повідомили про те, що двійник Путіна мешкав у Могилеві, але повідомили лише те, що той із Білорусі. А тим часом анонімний телеграм-канал «Генерал Север», який також іноді має доступ до конфіденційних джерел, взагалі не отримав про це жодної інформації. Отож, тут з'явилося лише повідомлення про чиюсь спробу отруїти двійника Путіна. Ця інформація може виявитися черговим фейком, яким анонім намагається підігріти інтерес до свого каналу. Власне, про всі ці речі, панове, не вартувало б навіть згадувати, якби ми з них не зробили належні висновки. А висновки такі. Якщо працівники однієї з західних спецслужб доклали стільки зусиль, аби виявити біографічні дані двійника Путіна, то це не так просто, як може комусь здаватися. Кажучи інакше, це було зроблено зовсім не для того, аби блогери мали про що говорити на своїх YouTube-каналах, але із певною політичною метою. І ця мета, панове, пов'язана із тим, що Захід не влаштовує та гра у піджмурки, яку запропонувала світу Росія. Захід не хоче, аби й надалі російські лялькарі прикривалися опудалом Путіна, не несучи жодної відповідальності за власні політичні кроки. Захід намагається змусити політичну еліту Російської Федерації визначитися зі своєю владою, змусити реальних керівників посісти офіційно відповідні посади, аби вони опинилися в тій зоні особистого ризику, у якій опиняється кожен правитель, якщо це тільки не сірий кардинал. І треба визнати, панове, що цими своїми діями Захід робить нам велику послугу. Попри те, що ці його дії продиктовані далеко не нашими, а його власними інтересами. Адже чим швидше російська політична еліта буде змушена ділити офіційну владу, тим швидше вона буде зацікавленою у припиненні воєнних дій проти України. Очень важно человеку осознавать, что он что-то умеет делать своими собственными руками. До сих пор этим горжусь. Хотя я не стал плотником, но у меня, как видите, по-другому сложилась судьба. Но я вот это помню и с удовольствием об этом говорю.
І хто після цього буде заперечувати, що роль російського президента на нинішній день грає вроджений артист комічного жанру, вроджений блазень? Мабуть, настав зараз їхній час, панове. На сам кінець хотів би коротко розповісти детективну історію, пов'язану із двійником Путіна, яка має стосунок до теми. Політологи до нинішнього часу не зійшлися в своїх думках про причини знищення Пригожина за наказом Путіна. Але якщо ми пригадаємо всі відповідні події липня-серпня 2023 року, тоді ця причина стане для нас очевидною. Пригадуєте, протягом липня та навіть на початку серпня планувалося, що найближчим часом у селі Цель сконцентрується 10 тисяч вагнерівців. Але наступні події перетасували колоду. Паралельно 19 липня Пригожин зареєстрував у селі Цель Могилівської області підприємство з управління нерухомістю «Конкорд Менеджмент і Консалтинг». Але ще у червні він двічі побував у Могилеві. І це занепокоїло господарів Кремля. Складалося враження, що Пригожин збирає інформацію про двійника Путіна. А відтак напрошувався висновок, що той збирається боротися за владу в РФ іншими шляхами. Путін зателефонував до Лукашенка і попросив передати особисто Пригожину свою пропозицію повернутися до Російської Федерації для переговорів. Обіцяв повернути 10 мільярдів рублів, конфіскованих під час обшуку квартири Пригожина. 29 червня відбулася зустріч Путіна із Пригожиним, і 10 мільярдів Пригожину повернули того ж дня. Але після цього у липні Пригожин знову вирушив до Білорусі, зареєстрував тут компанію і знову відвідав Могилів. Наприкінці липня його знову виманили до Москви. Цього разу під приводом зустрічі з клієнтами ЧВК із Центральної Африки. Для цього навіть провели відповідний саміт «Росія-Африка». Йому обіцяли організувати інші зустрічі із діловими партнерами країн Третього світу та вигадували інші цікаві комерційні пропозиції. А Пригожин любив гроші, і це змусило його не залишати РФ до кінця життя, тобто до 23 серпня 2023 року. Характерно, що разом із Пригожиним знищили його праву руку Уткіна, який супроводжував Пригожина під час його поїздки до Могилєва. Цей випадок свідчить про те, наскільки важливою для влади Російської Федерації є таємниця вихідних даних двійника Путіна. І в наш час, коли Путіна вже немає, ця таємниця стала ще важливішою, позаяк її розкриття не дозволить владі Російської Федерації їхати наїждженою колією.